Готові діяти чи ні? У Кам'янському представники транспортного управління разом із товариством людей з інвалідністю «Лелека» провели рейд по міським маршруткам. Перевіряли, як кермувальники вправляються зі спеціальним обладнанням та поводяться з пасажирами. Подробиці дивіться далі. Для кам'янчанки Людмили Лазаренко долати на інвалідному візку високі бордюри та вузькі тротуари – щоденний виклик. Ще донедавна складною була і ситуація з транспортом. Потрапити кудись було проблемою. Зараз усе інакше. У нас у місті якось вже налагоджено питання перевізки людей з інвалідністю. Є багато автобусів у різні кінці нашого міста. Великих проблем немає, але є чоловічий людський фактор. Кількість маршруток, обладнаних пандусами, у Кам'янському курсує все більше, кажуть у профільному управлінні міськради. Однак залишається ще людський чинник. Наприклад, як себе поводять з людьми із інвалідністю водії та як управляються зі спеціальним устаткуванням. Щоб перевірити це, організували рейд разом з товариством людей з інвалідністю «Лелека». Кермувальники були готові відповісти на всі запитання. Загорається там на табло спеціальна вивіска, що інвалідів грузять. 50 кілограм одержують, закатив, чоловік на спеціальному місці зафіксувався, підняв автобус, закрив двері і продовжив движення. Нині у Кам'янському майже 10 тисяч людей з інвалідністю. З них понад 2 тисячі пересуваються на візках. В управлінні транспортної інфраструктури і зв'язку міськради кажуть, поступово замінюють маршрутки. Зараз уже половина із них пристосована для пасажирів із інвалідністю. Перевозчики, як комерційні, так і комунальні, постійно проводять інструктажі з водителями, як вести себе з людьми з інвалідністю, як відкидувати цей пандус, як потрібно правильно допомагати, щоб чоловік не перевернувся. Рейд провели в одному з районів Кам'янського, де на кінцевій зупиняються декілька міських маршрутів. Стас Коновалов, Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».